Друзі, вітаю! А у цьому відео я покажу вам дуже гарний спосіб вирощування моркви, за допомогою якого насіння дуже швидко сходить, морква росте чиста, її не потрібно буде прополювати, а також проріджувати. І цей спосіб підійде для тих, у кого морква не сходить, якщо її просто висіяти у город. І по-перше, що нам потрібно буде зробити, це проростити насіння моркви. Беремо контейнер, на дно кладемо паперові рушники або туалетний папір. Зверху кладу ганчірку, добре все це пропитую водою, а потім воду зливаю. Зверху насипаю тонким шаром насіння і сам контейнер затягую стрейч-плівкою. Ставлю контейнер у тепле темне місце на пророщування. І вже через декілька днів насіння починає проростати. У нього з'являються ось такі білі корінці. Потім вам будуть потрібні картонні латки для яєць, в котрих у дні потрібно зробити отвори. Це легко робиться за допомогою ножиць. Але не зрізати дно, а просто проколювати та проворачувати. Потім потрібно контейнери заповнити поживним та пухким ґрунтом. Я робив його наступним чином. Брав три компоненти. Ґрунт з городу – одну частину, пісок – одну частину і кокосовий субстрат – одну частину. Все це змішував і отримав дуже пухкий і вологоємкий ґрунт. Потім за допомогою пальця намічаємо ті місця, де будемо сіяти проросше насіння моркви, продавлюючи ґрунт пальцем на глибину не більше 1 см, тому що моркву сіяти глибоко не можна, вона не проросте. Потім за допомогою пінцета беремо пророщене насіння і сіємо по одному насінню у кожну лунку. Потім зверху, нашкрібаючи з боків або трошки додавши ще ґрунту, закриваємо ці лунки і добре поливаємо. Я всі ці лотки залишаю у теплиці до появи паростків. Коли паростки з'явилися, виношу ці контейнери на вгород, де і буде рости тепер моя морква. Для цього грядку потрібно підготувати. Спочатку її перекопати, потім заскородити і зробити невеличке оглублення, щоб в нього ставити ці яєчні лотки. Потім землю добряче поливаю і за допомогою звичайної совкової лопати, щоб наш лоток не розвалився, виношу їх по одному у підготовлену грядку. Потім землею, котра лежить з боків, я підсипаю всі лотки і знову добряче поливаю. Якщо хтось з вас хвилюється, що картон не розложиться у ґрунті, що він залишиться твердим, що морква буде рости коротка або корява, не хвилюйтесь. Подивіться, картон розмок, а той, що знаходиться під землею, той і зовсім вже розложився. Але свою справу він зробив. Як ви бачите, між морквою бур'янів немає, відстань між кожною рослиною однакова, все росте рівними рядками, і тепер нам залишається лише моркву поливати, але не дуже часто, один раз в 5 днів. Також її можна замульчувати, щоб швидко ґрунт не пересихав, тому що морква не любить дуже частих поливів, але любить, щоб ґрунт під нею був вологий. І за весь сезон я не зробив жодного проріджування і жодного разу мені не довелося виривати бур'ян між морквою. Один раз я затратив невелику кількість часу на такий посів, а потім весь сезон займався тільки поливом, а наприкінці сезону отримав великий соковитий врожай. Так що, друзі, якщо у вас морква дуже погано сходить, а також вам набридло її постійно прополювати і проріджувати, то тоді використовуйте цей метод. Кому він сподобався, обов'язково поставте лайк і не забудьте поділитися цим відео з друзями. А також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і до зустрічі у нових відео. Бувайте!